Да, мой дрожь. І можна від це вирізати. Воно там має бути. Це йому можна медальйон зробити з того. Вона там? Щасливчик, так? Так. Вона не вийшла. Вона отак от в ківлара її застряла. Він не впав, він мені на шею. Ківлар застав в щотку. Так. Ну, я думаю, що тут має бути. Має бути. Бачиш, вона так і пішла. Дістанеш собі, зробиш на шиї медальйон. О, ну а що, це пуля. А ти відкуди, друже? Ти не з Закарпаття случайно? Закарпаття. Звідки сам? З Рахова? Я з Ужгорода. А я з Франківська. Ну 200 кілометрів вийшли. Та ти що? То прикодонник, так? То командир, так? Так. Так. Да. Хто щасливчик, блін. Красавчик, а то... Ціна свободи України. Тепер шльом треба. Найдемо, братан.